Вода у Жукові і Геновичах стоїть вже другий тиждень після того, як вийшла на заплаву Золота Липа. Аби не затопило Бережани і Коропець, спускали воду з Бережанського водосховища. Удар на себе прийняли Жуків і Геновичі. На сьогодні вода знаходиться в 6 будівлях на подвір'ї, але підйом води зупинився станом на сьогодні на 8 ранку і йде вже спад води. Там нас підтоплено хліви, тому що хлів нижче до водойми знаходиться, а хата біля дороги. І дорога в двох будинках до порога дійшла, а в чотирьох у нас сільськогосподарські будівлі в воді. Що треба вже в таких високих гумових чоботах добиратися до хліва. Вода як зійде, ми обстежимо всі ці 6 будівель, і житлові, і господарські, відповідно, буде заактована дана робота, там, і людям буде, я запропонував надати одноразово, чи якусь відповідну будівельну матеріалу, цемент, пісок, щебінь, для того, щоб відновити, поштукатурити, помастити і відновити людям ці роботи, тому що це потрібно робити, і люди, і керівник зі це питання погодили з першим заступником голови облдержадміністрації. Дощівка, яку після танення снігу насичена вологою земля вже не може вбирати, спричинила сув ґрунту на місцеву дорогу у Добриводах з Баразького району. Там місце огороджено, призупинений рух транспорту, місцева дорога, об'їзд є, доступ до населеного пункту є, але потрібно почекати, поки висохне ґрунт, для того, щоб і подивитися, як де себе вести далі суд. Тому що він, коли він активний, роботи не ведуться, поки він сам не зупиниться. Збитки також будуть. Зараз ще рано говорити, тому що ще процес проходить і наперед щось рахувати. Ну, це будуть місцеві збитки. Тим часом рівень води у Дністрі через танення снігів у Карпатах зростає. Ми мали на метр підйом води станом на 4 ранку 15 квітня, і сьогодні ще виходу на заплаву по Дністрі немає. Поки вода в Галичі, це Івано-Франківська область, зупинилася підйом води. Вихід Дністра на заплаву для області нічим не загрожує. Ризик є, це нормальний вихід на заплаву, і він не впливає це на житлові і на господарські будівлі. В управлінні з питань надзвичайних ситуацій облдержадміністрації запевняють, що ситуацію з весняним водопіллям на Тернопільщині контролюють погодинно.